Кілька років тому йшлося, що або з 16-го, або з 15-го року в Україні запроваджують цифрове мовлення. Відповідно, аналогового мовлення не було. Була ціла програма з виділення відповідних тюнерів пенсіонерів, мало б забезпеченим, іншим соціальним верствам. Досі працює і аналогове, і цифрове телебачення. Коли має відбутись перехід винятково на цифрове, тобто коли людям відмовлятися від, ну, фактично від звичайних антен, і які часові терміни, чому от воно затягується, цей процес? Ситуація наразі з впровадженням цифрового мовлення виглядає таким чином. Проект не зупинено, він впроваджується і далі. Чому наразі відтерміновано його впровадження цілковите? Тому що є низка питань, які слід вирішити перед тим, як ви говорите про те, щоб вимкнути аналогове телебачення. Справді, раніше йшлося про терміни 15-й рік, так, червень, зокрема, моменти наступні, ті, які, власне, варто вирішити. По-перше, неможливо повністю перейти на цифрове мовлення і вимкнути аналоговий сигнал, поки не матимуть можливості мовити всі мовники, так, ті, які зараз мовлять в аналозі, але мають ліцензії, не мають ліцензії на цифрове мовлення. Якщо говорити про Чернівецьку область, у нас таких телеканалів два. Телекомпанія «Чернівці» і телекомпанія «ТВА». Тобто тоді, коли буде забезпечена можливість їм мовити так само в цифрі, так як наразі мовлять, скажімо, Чернівецький промінь, Державна телерадіокомпанія, місто ТБ, і коли ці мовники також зможуть працювати в цифровому форматі, тільки тоді можна буде перейти. Зокрема, якраз з цією метою проведено Національною радою аудит телекомпаній, які працюють в аналоговому форматі, з тим, щоб знати відповідь на питання, наскільки телекомпанія виконує ліцензійні умови і працює в аналозі наразі. Так? От, скажімо, ТРК «Чернівці» має 24 години на добу і повністю виконують ліцензійні умови. ТОВ ТВА має 20 годин, також має 20 годин на добу за фактом. І ті, і інші висловили подальші наміри працювати в цифровому форматі. Так? От, так само аудит проведено в всіх інших областях, і цю інформацію зібрано і надано до Києва. Так? Наступний момент, який також обов'язково потребує вирішення, так, перед тим, як перейти на цифрове мовлення, проблеми покриття території. В Чернівецькій області найменша кількість передавачів цифрового сигналу, зокрема два, в Чернівцях і в Новодністровську. Тоді, коли вся область буде покрита цифровим сигналом, знову ж таки, так, коли все населення матиме доступ до перегляду програм в цифровому форматі, тоді можна говорити про перехід. Скільки потрібно цих? Знову ж таки, зараз проводиться дослідження, так, проводяться заміри відповідні, так, і дивіться, ЗОБУД встановив тільки два передавачі. Якщо залучити можливості концерну радіозв'язку, концерн РРТ, тоді видається можливо покрити цифровим сигналом територію області. От, зокрема, в Путильському районі зараз немає можливості взагалі переглядати програму в цифровому форматі, так? І білих плям багато в Вижницькому, Заставнівському районі, в інших районах області. От, коли буде вирішено це питання, знову ж таки, ми вже будемо ближчими до впровадження цифри. І ще один дуже важливий момент, про який не можна забувати, на який варто звертати увагу, це от цифрові тюнери. Справді, раніше була така програма, так, яка ситуація населення з забезпеченням саме соціальних груп? От, можливо, і надалі буде йтися про те, щоб дати от можливість громадянам, так, які соціально не забезпечені, але зараз я про це принаймні не можу нічого сказати. Так, у нас немає таких даних, що триватиме ця програма, не триватиме. Це от наступний вже крок. Варто буде ще про це поговорити десь ближче до грудня, так, цього року. Тоді можемо ще зустрітися і подивитися, які результати от тих всіх нюансів, про які я ще не сказала. Відбувалось, як я не помиляюсь, минулого тижня моніторинг місцевих провайдерів. І які порушення були виявлені? Чи були, наприклад, в їх контенті канали країни-агресора? Бо, наприклад, зокрема, є на супутниках
весь пакет російських каналів можна отримати. Це вони безкоштовні і доступні кожному. Тобто, як регулюється це питання? Ну і про порушення. Ну дивіться, стосовно моніторингу Національною радою тих телеканалів, які наразі вже виключені зі списку адаптованих, ці, про які ви сказали, канали країни-агресора, їх за списком 73, тих, яких транслювати не можна. Якраз минулого тижня, ну ми постійно моніторимо і провайдерів, зокрема, але минулого тижня ми промоніторили 6 провайдерів, які, офіси яких розташовані саме в Чернівцях, тому що в нас ще є ті, які в районах. От в жодному з цих випадків не було зафіксовано трансляції заборонених телеканалів. Стосовно наступне питання, де супутник. Супутник. Так, є можливість приймати з супутника, але Національна рада регулює питання лише ліцензіації. Перевіряти і впливати ми можемо виключно на тих провайдерів, які мають ліцензії. Сигнал з супутника, прийом сигналу з супутника, розповсюдження цього сигналу – це питання все-таки до Служби безпеки України. Вони його контролюють, регулюють, також якщо фіксують такі випадки, вони вживають тих заходів, які в їхній компетенції. Якщо ми виявляємо, скажімо, факти теж трансляції заборонених каналів, тоді ми так само можемо звернутися до СБУ. Ну, в нас цього року не було виявлено. Не було. А чи були випадки виявлено контенту, який контент ну, не відповідав вимогам, наприклад, серіали чи фільми північного сусіда? В нас, в Чернівецькій області так, саме. Ну дивіться, якщо провайдер не транслює заборонених каналів, ми до нього претензій не маємо. Ну, в плані саме моніторингу на заборонені телеканали, тоді ми до нього претензій не маємо. Ну, тому що, знову ж таки, ми дивимося відповідність ліцензійним умовам, але це інше питання. Так? Ми зараз з вами говоримо саме про телеканали та країни-агресора. Останні такі конфлікт, скандал з телеканалом «Інтер». Про це... Це не в моїй компетенції. Я розумію. Я можу розмовляти про ті речі, які на місцях. А взагалі, от про це. Тобто, ну, що Національна рада, як буду вирішувати ми це питання? Пане Олексію, все ж таки тут варто звернутися до голови Національної ради, і він прокоментує це питання. Це центральний телеканал, який у віданні. Тоді повернемося до місцевих телеканалів. Чому виникла така ситуація, що одні телеканали мають цифрове мовлення, а інші залишились на аналоговому? І чи є шанс, щоб кожен канал, який ну, місцевий, отримав цифрове? Знову ж таки, розглядається кілька варіантів для забезпечення можливостей телеканалу мовити в цифрі. Зокрема, як варіант можливість виділення місць у тому мультиплексі, який вже наявний, MX5, і розглядається ще одна можливість впровадження мультиплексів на місцях, тобто саме по областях окремих мультиплексів місцевих. Ще про забезпечення, бо в прикордонних, в окремих прикордонних районах Чернівецької області ну, важкий прийом сигналу українських телеканалів. Якось це вирішується, це питання, можливо, ну, чи піднімали ви це питання на Національній раді України, щоб, чи потужніші передавачі, чи ну, якісь забезпечення, якісь програми? Стосовно, ви маєте на увазі покриття радіосигналу і сигналу телебачення в тих районах, які є проблемними. Це переважно прикордонні райони, ну, гірські райони, я не знаю. Ну, дивіться, важко. Про ситуацію з покриттям в Чернівецькій області Національна рада знає. В зв'язку з чим таке покриття, знову ж таки, гірська місцевість, низовини, так, воно в будь-якому разі впливає. Так, можливо, недостатня кількість передавачів, так і технічно потребує десь вдосконалення. Про цю проблему Національна рада знає. Можливо, були пропозиції якісь вирішення цього? Наша компетенція і наш обов'язок моніторити власне теж ліцензіатів, ті, які працюють на території області. Якщо ми фіксуємо якісь проблемні питання, ми повідомляємо. Ну, наразі ті ліцензіати, які мають мовлення в ліцензіях, так, вони працюють в межах цих ліцензій.
Наші ліцензіати покривають ту територію, яку вони зобов'язані покривати. Скажімо, на гірські райони має ліцензію ОДТРК. Вони працюють в цих районах, з цим проблем немає.